Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Гравенчук. І зараз ми говоримо про таке. Волонтерський та творчий фронт Дніпровського національного театру імені Тараса Шевченка. Сьогодні в наших гостях Лілія Шитік, головна бухгалтерка Дніпровського національного театру імені Тараса Шевченка та, власне, народний артист України та актор театру Василь Крачковський. Я вас вітаю. Ну що ж, почнемо з того, так, всім відомо, що наразі будівля театру перетворилася в такий волонтерський штаб. Пані Лілія, будь ласка, розкажіть про це детальніше, як там процес, яка діяльність ведете щоденно, кому допомагаєте? Ну, що хочу сказати, що війна згуртувала всіх нас, весь наш український народ. І наш національний театр, перший державний театр в Україні, це не виняток. Ми згуртувалися з перших днів війни, розпочали свій волонтерський рух. Спочатку, що ми почали робити? Спочатку збирали речі, які необхідні для наших військових. Це коремати, це одяг, який був необхідний. Потім розширили свою діяльність і розпочали робити маскувальні сітки, шити балаклави, шити костюми для шпиталю військового. Ну, все, що ми можемо робити в тилу зараз і допомагати нашим військовим силам України. Тобто ви обрали таке направлення, допомога саме військовим? Так, все для нашої найскорішої перемоги. Пане Василю, розкажіть, будь ласка, як перекваліфікувалися з початку війни артисти театру? Для нас це було нескладно, тому що, чесно кажучи, війна – це саме страшне, чого ми не чекали від Росії. І ми одразу почали працювати в волонтерському штабі. Що для цього ми робили? Нам прислали, щоб ми зробили сітки. Сітки людина показала, як це робиться. І ми почали робити сітки маскувальні. Десь зараз ми зробили їх до 30 різних розмірів, від 9 на 3, і навіть були 2 на 3 сітки. Ну, більшість – це 9 на 3 для прикриття воєнної техніки, для прикриття дзотів, для прикриття солдатів-бійців. От. Ну, артисти, вони ж такі, ви знаєте, на всі руки майстри. Ми зразу, це було якось, зараз працюємо настільки швидко, настільки все робимо. Я чесно скажу, що виконуємо ті завдання, які нам виконуючий обов'язки директора Євгенія Івановича Сайко дає. Ми зразу, за 2 дні, ми вже зробили все. То така справа, вона зразу дає нам змогу для працювання, так що. А як діє художня майстерня театру та кравецький цех? Як розумію, там і роблять досі сітки, чи трохи вже перекваліфікувалися? Ні, ми в художньому дійсно робимо сітки. Я чесно скажу, що кравецький цех, який знаходиться в художньому цехі, це 3 там швейні машинки, дівчата шиють бронежилет. Бронежилети, але без металевої частини, це називається розгрузка. Для патронтажу, для телефону, для цигарок і так далі. От. Ми зробили, дівчата вже шили десь до 200, 185, десь до 200. Це частина кравецького, а за частину розкаже Лілія Васильівна. От. Декораційна, що роблять художні цех. Значить, у нас на випуску 2 вистави, вони в момент перекуру, як можна так сказати, починають там робити вставки для Баядери, нової оперети, для дитина. Подарунок. Да, подарунок Лисака теж роблять. І це воно якось взаємо. Власне, про творчий фронт. Хочеться від вас почути. Творчий? Чи ми не забуваємо ВДД творчий це. Фронт? Я хочу сказати, можливо, що це? Зараз ми декілька, ну, 5-6 концертів провели. Це для біженців із Луганської, Донецької переселенці, із Маріуполя. І також
концерти, дитячі вистави для дітей малих, це і в метро, і для переселенців дітей. Що ще, скажу чесно, що нові танці зараз готують балет наш, програма музикальної частини теж роблять нові і нові пісні. Так. Ну, ми працюємо над цим. Так, у нас дуже патріотичний зараз такий рух. У нас завжди були патріотичні концерти, ми патріотичний театр. Ми підтримували завжди військових. Буквально там з 14-15 року ми виїжджали на передову, ну, в АТО, тоді в зону АТО. І в Авдіївці, і в Мар'їнці ми були в 17-му році, в 18-му. Весь всім нашим колективом – це артисти драми, вокалісти, це оркестр, у нас 20 чоловік. У нас великий автобус, 50 осіб, там ми виїжджали і підтримували патріотичний дух воїнів. І зараз ми цим займаємося. Ми виїжджаємо в, ну, військові частини, де нам дозволяють, ну, наразі. Тому що така ситуація, що не завжди багато концертів зриваються, тому що ситуація міняється кожної хвилини. З приводу ще нашої волонтерської роботи, я хочу трішки доповнити Василя Йосиповича з приводу кравецького цеху. Кравецький цех наш, де раніше шили костюми театральні, зараз переформувалися, скажімо так, і почали шити балаклави, десь до 1000 штук їх нашили. Саме це було в березні місяці, коли було дуже холодно, і хлопцями таким чином допомагали. Спідню білизну, да, теплу, це так, на початок війни. Так, костюми домашні ми шили для військового шпиталю. Навіть таку тканину підібрали синю із гербом України. Дуже так символічно. Ну, з душею підходять наші працівники, все ж таки працівники творчі всі, і, ну, ми не можемо якби виконувати свою роботу якби систематично. Стоїмо, да. Момент творчості завжди є в цьому. Пані Лілія, щодо планів. Щодо планів. Творчої складової театру. Так, ну, Василь Йосипович вже казав, що в нас було дуже багато планів. Дві вистави у нас повинні були вийти в першому кварталі. Це «Баедера» оперета і «Дитина», та, і «Дитина в дарунок» комедія. Ось, вони але майже були вже готові. Так, майже готові. Вже готові, і це зараз війна перебила. Так, да. Зараз у нас вже готовий святковий концерт до Дня Перемоги. Ми трохи розкрийте карту, який там буде репертуар. Ну, репертуар наш український. Ну, ми завжди працювали і працюємо українською мовою. Ми національний театр, заснований в 1918 році. Нам уже більше 100 років. Перший державний театр України. Тому репертуар патріотичний. Наразі також є такі пісні, які у нас вже такі, як «Байрактар», там «Джавеліна», також «У лузі червона калина». Ми вводимо те, що людям зараз близько, потрібно, те, що да, і потрібно. У нас директор такий, вона велика патріотка України, так, це Оксана Іванівна Петровська. От. І вона слідкує добре, ми всі настільки так їй допомагаємо в цьому, що да, наш театр. Звідси питання до вас, як до театралів, і до вас, наскільки важливо, аби зараз українські театри, не тільки там державні, різні театри різного жанру, перекваліфікувалися та мали от бути українізованими, аби відбулася така масштабна українізація. Адже, мені здається, саме зараз час. Я скажу, що дійсно наш театр, він завжди був український театр музичної комедії і музично-драматичний театр. Зараз він національний театр. А театри Дніпропетровщини, вони дійсно були майже всі російської мовні. От їм прийшлось перекваліфікуватися, тому що питання стоїть так. Є Україна, є українські театри, і вони повинні бути. Це наша культура, це наша спадщина. Ми повинні виховувати нове покоління українців, які знають, що в них є своя держава – Україна. Так, і своя державна мова. Чому ви вважаєте потрібно зараз, аби театри українізувалися? Ну, тому що ми несемо в суспільство
Ми несемо культуру в маси. Я думаю, що ні. В першу чергу це те, що якби ми всі жили в другій державі, ми б якою мовою розмовляли? Тієї держави, де ми живемо, правильно? І розмовляли, і на роботі, і так далі. Чому? Ніхто ж нема категорично, що там не розмовляє російською, чи не розмовляє. Ми розмовляємо теж. Я розмовляю, людина до мене звертається російською, я звертаюся до неї російською, так як вона говорить. Я розумію це, що не можна так українізувати, просто взяти і сказати, що от буде так. Ну, це заборонити поступово, це також. Поступово, щоб не ображити людей. Свідомо, це має так, бути перш за так, все. Свідомо. Пані Ліля, найголовніше питання, коли ж театр відновить свою роботу? Майже повністю. Ну, це питання більш, напевно, до нашого обласного керівництва. Ми є обласним закладом культури, і наразі воєнна адміністрація нам порекомендувала роботу зупинити, тому що згідно з законом про воєнний стан масові скупчення людей наразі заборонені. Тим паче ми в центрі міста, поряд мерія і глядачів на 760 місць. Це основна причина для того, щоб роботу не починати. Да, безпека. Так, це безпека. Ну так, якщо, наприклад, порівняти музикантів та музику, як зараз почали проводити там невеличкі такі заходи на станціях метро, то в такому випадку театру всі декорації не перенесеш. І ні, так дуже важко їх ні, те, що можливо для казок дитячих, які ми возимо, якісь елементи, які доповнюють сюжет казки, і воно Але масові наші вистави, в нас же сцена, у нас крутиться коло театральне. Ну, це все потрібно технічні моменти. Я хочу сказати за колектив театру, що ми настільки дисципліновані, об'єднані. Дуже працьовиті. У нас актори в ВСУ пішли, декотрі в теробороні зараз. І ми настільки, хто не може там, або я скажу, що волонтерська робота – це теж хороша робота, яка дає багато і для ВСУ, і для тероборони, і для переселенців, які приїхали. Тому що ми допомагаємо всім, і продуктами, і... Так, ще хочу сказати, що зараз на базі театру у нас також за підтримки обласної ради відкрито пункт прийому найнеобхідніших речей для наших військових, які знаходяться в військовому шпиталі поранених бійців. Це спідня білизна, це носки, ну, таке, що потрібно. Футболки. Тобто все таке більш літнє, так? Більш літнє, те, що необхідно. Кожного дня, як привозять ранених бійців, зрозуміло, що в них немає одягу. Можна просто приносити в театр. Так, приносити, якраз, до речі, ми передаємо. Я, це до речі, було, я йшов на телебачення до вас, і мені дзвоник. Я взяв телефон, дзвонять друзі, якими я колись повертався з Стамбула, вони з Дубаю через Стамбул на Будапешт летіли. Ось. І вони мені телефонують, ми хочемо вам допомогти. Коли можна заїхати, ми привеземо цукор, гречку і так далі. Я говорю, після телебачення я вам зателефоную і ви під'їдете. Добре. Ось так, люди дуже допомагають. Ми теж, ми багато грошей вже, хто міг, скільки дав. Так, ми продукти збираємо. Кошти. Да. Все це для нас є волонтерська робота. Будь-яка допомога так, приймається. Приймається. Я ще хочу сказати, що зараз ми робимо маскувальні сітки. Залишки тканини з початку війни, ті, які у нас були, щось ми закупали за власні кошти. Але наразі, вже все це закінчилося, і ми з коштів, які здають наші працівники на волонтерський рух, купуємо за ці кошти тканину, закупаємо так? тканину, її фарбуємо в такі що, кольори, які потрібні. Тому що тканини нема так, зараз. А тканина повинна бути бавовняна, ми в цьому спеціалісти. Ось 90% повинно бути бавовне. І ми прийняли таке рішення, що ми закупаємо білизну, яка була вже в якомусь використанні, білу, і фарбуємо от такі кольори природні, які потрібні для цих маскувальних сітків. Воно виходить красиво, так. Ми все протестували. Але для артистів, скажу чесно, в мене теж була алергія. Ну, тому що плетеш, і оця краска, вона
просто на тебе, ти дихаєш нею, і все, і в людей були і руки червоні, і обличчя. У мене теж це було, і ми вже маски надягаємо, і другого виходу немає. Так. Немає виходу. Треба працювати, треба робити свою роботу. Якщо ми не займаємось зараз своєю основною професійною роботою, то ми повинні допомагати нашому Україні, нашим військам. Пане Василь, чи сильно скучили за великою аудиторією, за глядачем? Дуже. Чесно, дуже. Ну, для творчої людини, як взагалі вам, ну, без практики такої, ну, масштабної, яка була до війни? І всі актори дуже хочуть зараз на сцену. І розуміння тому, що да, це воно перенесло нам якийсь є психологічний бар'єр, оця війна, і зразу вийти на сцену трошки може перебороти. Але в душі горить вогонь творчості, роботи для глядача, який тебе знає, цінує, аплодує і так далі. Ну, це... Наскільки важливо для акторів, артистів, от саме оцю біль, яку ми зараз, кожен українець собі несе та переживає, навпаки його перетворити для глядача у щось таке, ну, поділитися? Поділитися можна тоді. В нас були такі вистави «Війна є, війна, війни немає», де ми теж, це був 14-й рік, якраз тоді, коли забрали Крим, забрали частину Донбасу. От, то в нас була така вистава, де ми виходили, ми на патріотичному дусі це робили так, що глядач просто плакав. Ми були і в Києві, і по Западній Україні їздили. От. А як зараз будуть ставити постановки, я думаю, що зараз підуть такі постановки. Я хочу ще доповнити те, що влітку, в серпні місяці, у нас вийшла така вистава. Наш директор, художній керівник, моновистава її перша, випустила «З вірою, надією в серці». Це вистава про матір, яка чекає свого сина із війни загубленого, безвісти пропавшого. Це така актуальна вистава, дуже, куди наразі. Да. Ми також з нею виступали в будинку офіцерів до Дня захисника, вивозили її за підтримки там, громадської організації «Матері забутих синів». І Оксана Івановна, вона як відчувала, те, що ця вистава, ну, біль, дуже актуальна біль. Вона біль, дуже вона така, так, зіграла, да. Так, без сліз, її неможливо дивитися. Я три рази бачила, три рази плакала. Ну, зараз вона по-справді дуже сильно відкликнеться в наших глядачах. Так. Бо сьогодні це, на жаль, актуально. Наш ефірний час закінчується. Я дуже дякую, що сьогодні до нас завітали. Я нагадую, так, що в наших гостях сьогодні була Лілія Швицік, головна бухгалтерка Дніпровського національного театру імені Тараса Шевченка та, власне, його артист, народний артист України Василь Крачковський. Говорили про два фронти театру – волонтерський та творчий. Також хочу вам нагадати, що телеканал відкритий, до вас відкритий, тому ви можете нам дзвонити, писати. Наразі на екрані ви побачите наші соціальні мережі, номер телефону прес-центру. Ми чекаємо ваші відгуки, ми чекаємо ваші питання, ваші пропозиції, ваші теми, аби ми тут в прес-центрі висвітлювали саме те, що вам цікаво. Будь-які питання або теми, будь ласка, пишіть, дзвоніть, ми обов'язково себе бачимо та про все розкажемо. Телеканал відкритий, Анна Горбунчук, дякую, що були з нами.